Російські найманці знову застосували артилерію на сході країни. Найбільше обстрілів із важкого зброєння на Приазов'ї. Окупанти били по Лебединському, Водяному та Широкиному. На Луганщині в районі Кримського вели вогонь із мінометів. На Донецькому напрямку зі стрілецької зброї. Двох українських бійців поранено. Загалом за добу 7 обстрілів. Вогнем у відповідь армійці знищили одного бойовика. Сьогодні вночі ворожих атак не було.